4 серпня Національна поліція відзначає другу річницю від її створення. Це одне з нових офіційних професійних свят України. Вітав наших працівників президент України, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. До речі, нагородили нашого заступника начальника слідчого управління Володимира Магу грамотою Верховної Ради України. Багато хто вважає, що реформа закінчилася, але це не так. Тобто реформа триває, ми постійно змінюємося, постійно вдосконалюємося, і цьому процесу поки що немає кінця. Цієї нагоди святкові заходи відбулися в Ужгороді, де були присутні чи не всі підрозділи та техніка поліції. На початку урочистостей копи поминули хвилиною мовчання своїх загиблих колег. Дякую. Вже під час вітального слова очільник обласного управління Роман Стефанишин привітав колег зі святом та зауважив, що наразі перед поліцією не менше викликів, ніж 25 років тому. Сьогодні перед поліцією стоять не менш важливі завдання та серйозні виклики, ніж 25 років тому. Переконаний, ми зможемо з честю вийти з протиборства зі злом та надійно захистити від нього державу і громадян. Кращі працівники поліції Закарпаття отримали заохочувальні грамоти та відзнаки.